Що таке індустріальний парк? Я так дивився, це візуалізація. Це є виробництво. Це логістичний центр? Ні. Це є... CTP має 500 партнерів, це фактично 500 великих компаній, які працюють в різних сферах. Наприклад, роблять різне обладнання, устаткування, там, не знаю, все, що в голову приходить. Виробництво. Це виробництво. Тобто на території нашого індустріального парку по проекту має бути 50 виробництв. І ця інвестиція має бути до 100 мільйонів євро. Тобто CTP під замовлення тої чи іншої компанії будує виробничі приміщення, а компанія сама вже заходить, ставить обладнання, станки, бере людей, навчає, вони там працюють. Сплачуються податки. В чому сенс взагалі індустріальних парків? Це дати роботу людям і податки в бюджет місцевий, державний. От ми порахували, що якщо б цей парк працював, як це було заплановано тих 2 роки вже, то ми б отримали в рік 147 мільйонів гривень. Це мінімально. Розумієте? Тобто 300 мільйонів ми не отримали за ці 2 роки. Дякуючи прокурорам.